ціна, вона та, яка зараз встановлена, вона повинна бути, так як колега сказав, єдина ринкова ціна, оскільки у нас проблема, яка була по газу? У нас було дві ціни, і це була можливість для корупційних якихось чинників і маніпуляцій. Тому це не лише наша там така примха чи уряду. Про це навіть і Міжнародний валютний фонд, і інші організації міжнародні говорили, що повинна бути одна єдина ціна ринкова, прозора. І завдяки цьому ми можемо розраховувати вже для споживача кінцевого. Але в той же час, незважаючи на підняття, дійсно держава повинна робити все для того, щоб турбуватись в першу чергу для самих незахищених верств населення, для того, щоб компенсувати і фактично ті люди на собі так сильно не відчули ті підняття тарифів. Але я хотів би сказати, що незважаючи на те, що зараз підвищились тарифи, саме головне те, що повинно, ну і зараз зроблено вже кроки в цьому напрямку урядом, це перше, це спрощено процедуру і взагалі процес отримання субсидій. І по-друге, знайдено фактично додаткові кошти за рахунок того ж збільшення ренти за видобуток газу, це в розмірі 9 мільярдів додаткових коштів. Взагалі зараз в цьому році 24 мільярди виділяється коштів на субсидії.